Нові санкції проти Росії готують у США. За них голосуватимуть наступного тижня в Комітеті з міжнародних відносин Конгресу. Документ передбачає запровадження обмежень щодо Москви через втручання Кремля в американські вибори та агресію проти України. Перелік нових заборон істотно більший за всі попередні і може зачепити російські банки в Сполучених Штатах та інших країнах світу, а також компанії, чия діяльність пов'язана з кіберсферою. Персональні санкції торкнуться і тих громадян Росії, які проводять незаконну діяльність, цитую, за прямим або непрямим дорученням Путіна.